Комуністи з нагоди свята до парламенту сьогодні взагалі не завітали. А мітингарів, які прийшли підтримати Юлію Тимошенко, порадувати нічим. До законопроекту про її лікування за кордоном руки у депутатів поки що не дійшли. Перемовини тривають від самого ранку. По обіді до депутатів завітали європарламентарі Кокси Квасневський. Вечірнє засідання досі не відкрите. До питання Тимошенко депутати мають спершу розглянути закон про прокуратуру і зміни до закону про вибори. Це теж вимоги Євросоюзу. Розв'язку цієї історії чекаємо у подробицях о 20-й.